Мої вітання! Це Бігус.Інфо і формально це перше розслідування у новому році, хоча я б радив подивитись минуле відео про енергетику. Почнемо для розігріву ми з чогось класичного. А що для України може бути класичніше, ніж скромний співробітник Служби безпеки з майном на мільйон доларів? Що там, загадували на Новий рік, щоб бажання збувалось? А у когось вже. Традиційно наш сьогоднішній герой є представником окремої касти. Вихідець з управління К. Економіка. Улюблені мої людини. Управління К видало бізнесу більше квиточків на проїзд, ніж Київпастранс. Ну і ціна там вища. Харчові потужності кашників дуже виділяють їх на тлі інших співробітників служби, які займаються такими нудними неприбутковими речами типу захисту країни. Так, все ще є й такі. А далі, далі апетит приходить під час їжі, як то кажуть. Служба безпеки України. Яка перша асоціація виникає у вас, коли ви чуєте цю назву? Ну, окрім Симочка, і окрім Наумова, і окрім Баканова. Моя перша асоціація з СБУ – це секретність. Не в найкращому розумінні цього слова. І, до речі, ми місце тематичне для зйомок обрали. Справа в тому, що ще за президентства Петра Порошенка декларацію керівництва СБУ сховали за сімома замками. Декларація президента публічна, прем'єра публічна, нардепів і міністрів теж публічні, а СБУшників засекречені. Аргумент звучав дуже просто. Війна, анексія, ці люди займаються важливою, а головне – ризикованою справою. І тому демонструвати всім перелік майна і родинні зв'язки не варто. Та й взагалі вони мають лишатися непублічними. І сперечатися з цим аргументом складно. Ну так, все логічно ж. Щоправда, спочатку декларацію керівництва СБУшників засекретили так, що навіть Національне агентство з питань запобігання корупції, а це орган, який повинен вивчати і перевіряти декларації посадовців, не мало до них доступу. Пізніше доступ з'явився, але, аби розпочати перевірку, потрібно було отримати ще один допуск. Допуск до державної таємниці. Одним словом, процес довгий і просто повірте, це 7 кіл пекла. І СБУшні топи цим доволі відверто і нахабно користувалися. Гуляй, конторо, ніхто не йде питати про незадекларовані маєтки і позашляховики. І якщо ми вже згадали про головного розвідника Симочка один раз, то давайте згадаємо і вдруге. Про декларацію його засекречену згадаємо. І нерухомості на понад 200 мільйонів. Так почався холівар, бо громадськість хотіла декларації прозорості, а держава хотіла, аби її ніхто не чіпав. І от коли Володимир Зеленський став президентом, а його товариш Іван Баканов очолив СБУ, то на хвилі вдячності за всенародну любов і підтримку декларацію керівництва СБУ розсекретили. Певно, якби це сталося зараз, то ніхто б нічого і не відкривав, сховали б ще глибше. А тоді просто час трохи інший був і настрій. Тож декларації окремих і об'єктивно найвпливовіших СБУшних топів тепер публічні. Доступ до них є у нас, у вас і у НАЗК, яке, звісно ж, відразу почало перевіряти і співставляти. Так от, одна така перевірка нас зацікавила. Є два види реклами. Ту, яку ставить сам Ютуб, яка всіх вже задовбала, і та, яку робимо ми. Її не проматують, а ще ми підрахували. Вартість одного показу нашої реклами – копійки. В прямому сенсі. Це тупо дешевше, ніж все. Замовити рекламу можна по лінку під відео. І може колись настануть часи, коли ютубно можна буде взагалі вимкнути. Бісить страшно.
Володимир Горбенко. З листопада 19-го – заступник голови СБУ Івана Баканова. До слова, прийшов в Службу безпеки України він ще у 94-му. Отак йшов кар'єрними сходами і прийшов до управління по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю. Це, до слова, так званий відділ К, відомий у першу чергу наїздами на бізнесменів з метою у невстановлений час і у невстановленому місці отримати трохи хабарів. Сорі. Лірика і теплі спогади про Павла Демчину. До речі, якщо ви пам'ятаєте, хто це, то напишіть нам у коментарі, яке з розслідувань про нього ваше улюблене. Ще 2 роки попрацювавши за Януковича, Горбенко пішов зі служби. Трудився в бізнесовій безпеці, далі в департаменті безпеки Укрзалізниці, але з перемогою Зеленського повернувся до СБУ. І повернувся прямо гучно. Тоді якраз знеслася заруба між Іваном Бакановим та екс-керівником Офісу президента Андрієм Богданом, які ділили між собою сфери впливу. Армії зійшлися на київському управлінні СБУ. І тоді Богдан нібито хотів призначити на посаду керівника Олександра Білоуса, а Іван Баканов бачив на цій посаді саме Володимира Горбенка. У результаті перемогла дружба і посаду отримала зовсім інша людина. Ну, але Горбенко отримав додатковий бонус – посаду заступника Баканова. Заступники – цікава категорія у будь-якому більш-менш важливому органі. Далеко ходити не треба, свіжий приклад – екс-замміністра внутрішніх справ Олександр Гогілашвілі. Але всі переважно звертають увагу на керівника. Він публічний і очікувано викликає інтерес. На заступників, функціонал яких часом ширший, звертають увагу менше. І дарма. На Горбенка звернули. У 21-му НАЗК подивилося декларацію заступника Івана Баканова і знайшло там те, що вони самі ж називають недостовірні відомості. Недостовірні відомості – це трохи більше, ніж 1,5 мільйона гривень, яких бракувало у декларації Володимира Горбенка. Це сума, яку порахували у перевірці НАЗК. Порушення було відносно дрібним. Горбенко вказав неправдиву вартість задекларованого майна – 2 будинків, 2 земельних ділянок та автівки. НАЗК відправили результат перевірки до НАБУ. НАБУ історію завернули. Національне агентство направило обґрунтований висновок до Національного антикорупційного бюро України щодо виявлення ознак корупційного або пов'язаного з корупцією правопорушення за результатами проведеної повної перевірки декларації. Листом від 18.11.2021 Національне антикорупційне бюро України повідомило, що в діях Горбенка ВТ відсутній склад злочину, а саме суб'єктивна сторона у вигляді прямого умислу на приховування вартості нерухомого майна. Дрібним, але достатнім для того, аби нам стало цікаво і аби ми самостійно перевірили статки і самого Горбенка, і членів його родини. Ну то ми взяли і перевірили. І тепер готові провести вам цілу екскурсію статками посадовця. Тож, поїхали. Село Погриби – це Броварський район, це під Києвом і це вважається доволі престижним місцем. Ось цей 2-поверховий будинок та земля під ним належить Володимиру Горбенку. На території гараж та ще один будиночок, менший. Земля тут у Горбенка з'явилася ще в 2011-му, коли він закінчував свій перший похід в СБУ і ще трудився заступником начальника управління по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю. А вже після 2-го пришестя в СБУ у 2020-му Горбенко став власником маєтку, зведеного на цій же землі. 400 квадратів, 17 соток. Якщо пройтися по ринку, то зараз таке коштує щонайменше 350 тисяч доларів. Ні, якось не вражає, правда? Це 10 мільйонів гривень. О, так краще. Можливо, через те, що це прям, ну, дорого для чиновника, нехай навіть із СБУ Горбенко і не вказав вартість цього активу у декларації. І саме через це ним зацікавилися в НАЗК. А у коментарі нашим колегам зі схем він тоді сказав, що це подарунок його мами. Вона купила ділянку, вона побудувала дом за власні кошти. Вона там живе, я не живу там. А у відповідь на наш запит у СБУ відповіли так.
Цього разу розказали трішечки більше. І що цікаво, своєї участі у зведенні будинку Горбенко не заперечував. Матір Володимира Горбенка займається підприємницькою діяльністю та має фінансову можливість самостійно придбати майно, зокрема, нерухоме. Що стосується будинку в Погребах, то в ньому проживає матір Горбенка ВТ разом зі своєю родиною. За рішенням матері, земельна ділянка була подарована її сину. Володимир Горбенко сприймає цей дарунок як майбутній спадок. Будинок на даній земельній ділянці було побудовано спільно із родиною матері, у тому числі за участю Горбенка Володимира. Мамою справді часто виникають у поясненнях СБУшників і прокурорів, і депутатів. Мами вони такі. Тож до мами Горбенка повернемося трішечки пізніше, а поки вибираємося з погребів, бо це, схоже, будинок вихідного дня. А мешкає заступник Баканова справді в іншому. А це вже Київ, приватний сектор на лівому березі. Ось бачимо, як звідси виїжджає туарег з номерами прикриття. Таким авто користується сам Володимир Горбенко. Земля і будинок, у якому проживає родина, записаний на дружину Вікторію. О, ось вона якраз і виїжджає звідси. Землю реєстрували давно, а от будинок оформили у 20-му році. Він свіжий-свіжий, вон навіть ще трохи добудовують його. Що про нього варто знати? 300 квадратів і цінник мінімум 250 тисяч доларів, ну або ж десь 7 мільйонів гривень. Ну то підіть і перевірте, може там дружина справді супер-бізнес-вумен. Пішли. Перевірили, і Вікторія Горбенко справді є однією з співвласниць компанії, яка займається оптовою торгівлею напоїв. Але от незадача. У декларації чоловіка дружина не вказує доходу від цієї компанії. Натомість вказує, що дохід отримує від державного Укрексімбанку. Володь, вируби його, будь ласка, що він тут ходить тут? Так, того самого Укрексімбанку, де Вікторія і працює. За 2020-й напрацювала 260 тисяч гривень річної зарплатні. З такими темпами на будинок треба було б збирати майже 27 років. Щось не сходиться. Так, мама вже була і ще буде, дружина вже була. О, старший син. Євген Горбенко. Він має 25 років і новеньку квартиру в Одесі, прямісінько на березі моря. 5 хвилин і ти вже на пляжі. Площа – 66 квадратів. Цінник – від 100 тисяч доларів. Це якщо вікна не на море виходять, а якщо на море, то одразу множте в рази множте. Це ж Одеса. Що цікаво, інвестував у нерухомість син заступника голови СБУ у 2017-му, нібито ще на старті будівництва. Тоді Євгену було ледь за 20, і якщо вірити його оголошенню про пошук роботи, тоді він працював оператором кол-центру у банку і паралельно вчився в університеті. Виходить, що у вільний час ще й інвестував у комерційно привабливу нерухомість в Одесі. Завжди любила людей з вродженою підприємницькою жилкою. Завжди. У наступні роки Євген працював у компаніях, пов'язаних із автобізнесом, а минулого року зареєструвався як ФОП. Щоправда, за весь час підприємницької діяльності отримав трохи більше, ніж 300 тисяч гривень. І щось мені здається, що цього б навіть на перший внесок за таку квартиру не вистачило. Тож, знову щось не сходиться. СБУ нам пояснили це так. Як і більшість українських сімей, Володимир Горбенко із дружиною та ріднею при нагоді допомагають дітям. Підкреслюємо, що після того, як В. Горбенко у 2012 році звільнився з СБУ за вислугою років, він працював у приватному секторі економіки. До служби Володимир Горбенко повернувся у 2019 році. За період з 2012 по 2019 роки він зробив заощадження, які дають змогу за потреби допомагати власним дітям. І здавалося б, не посперечаєшся, але дещо все ж дивує. Ось дивіться. Горбенко повертається на службу влітку 19-го і за той самий 19-й подає декларацію, де вказує, що до повернення на службу працював у приватному підприємстві. І, звісно ж, вказує дохід від цього приватного підприємства. Так от, сума 50 тисяч гривень. І це не за місяць, а за кілька місяців до того, як він повернувся на службу. Тож треба дуже перемудритися, аби зробити заощадження з такої зарплатні.
Але дива на цьому не закінчуються. Ми ж обіцяли повернутися до мами, тож повертаємося. Мамі 67, майже 30 з них вона зареєстрована як фізична особа-підприємець, який займається, зараз цитую, роздрібною торгівлею одягом та взуттям, а також торгівлею текстильних товарів. Кінець цитати. Це столичний ринок, один з найбільших, правда, найбільших київських ринків. Один з найбільших київських ринків. І от, власне, тут у матері Володимира Горбенка є кілька так званих точок, де вона торгує одягом, взуттям, зокрема, шкіряними виробами. Власне, ось цей самий ФОП. А ніякого іншого бізнесу мами ми не знайшли, нібито й приніс родині ось той перший будинок в погребах за 10 мільйонів. І при цьому ще й решта лишилася схожа, бо це не єдиний мамин актив. У вересні минулого року жінка стала власницею квартири у центрі Києва. Зазвичай, коли ми кажемо «у центрі Києва», то йдеться про Печерськ чи навколо Печерськ. А тут інший випадок – це реально центр Києва. Хрещатик. Ну окей, практично Хрещатик – це вулиця Заньковецької майже у Київському пасажі. Як там раніше в оголошеннях писали, порядні сусіди? Ну так тут вони теж є. Офіс президента, Банкова, київська мерія і ще більше київська перепічка. Словом, центральніше немає куди. Будинок старий. У дуже хорошому розумінні цього слова. Сама квартира на 60 квадратів. І зараз така коштує мінімум 200 тисяч доларів. Це десь 5,5 мільйонів гривень. Втім, географія маминих покупок остаточно дала збій, бо з будинком у погребах і квартирою фактично на Хрещатику вона вирішила придбати два паркомісця на лівому березі в ЖК Касіопея. Ось він, ось паркомісця. Тож ми знайшли паркомісця якраз от на підземному паркінгу, які записані на маму Володимира Горбенка. Дивіться, перше, друге, ось автівка. Можливо, купівля пояснюється тим, що житловий комплекс знаходиться поруч із будинком, де мешкає сам Горбенко з дружиною. Хоча б погодьтеся, це доволі дивно – мати приватний маєток і паркуватися на парковці рандомного ЖК, де в тебе немає квартири. Чи поки що немає квартири? Менше з тим. Паркомісця у Києві зараз на вагу золота. У новобудовах вони коштують мінімум 15-20 тисяч доларів. Ну окей, візьмемо по мінімуму. Виходить 30 тисяч за обидва. Майже мільйон гривень. І оце все з ФОПу, де якби у всіх ФОПів так йшли справи, то ніхто б не виходив, мабуть, на мітинги під Верховну Раду. Коротше, ми дізналися про заробітки мами за останні майже 10 років. З 12 по 20 жінка заробила загалом 6,5 мільйонів гривень. Так, звучить солідно, але ще раз, це заробіток за 9 років. Виходить у середньому по 720 тисяч на рік. Це 2000 баксів на місяць за актуальним курсом. Чи вистачає цього на просто нормально пожити в Києві? Цілком. Чи вистачало б цього всього на купівлю таких дорогих активів? Навряд. Просто нагадаю, самі лише паркомісця тягнуть ледь не на весь річний заробіток матері. А тепер давайте зберемо це все докупи. Я що, дарма кожен раз називала суми, отож фінальний підрахунок. Нерухомість. Земля, будинки, квартири, паркомісця обійшлися родині у мінімум 930 тисяч доларів. Ще орієнтовано у 150 тисяч доларів обійшовся родинний автопарк. Ми на ньому не зосереджувалися, бо машинки у Горбенків, ну, дуже звичайні, чи що. Ну, от, наприклад, у самого СБУшника Toyota Hilux 19-го року. Його Горбенко купив на початку року, вказавши, що здоровенний пікап обійшовся йому у 560 тисяч гривень. Це не дуже схоже на правду, бо ринкова ціна цього авто в найбазовішій комплектації від мільйона гривень. Ну хоча ні, не у всіх членів родини звичайний автопарк. У мами якраз не дуже звичайний. Жінка, якій 67, катає на ось цьому новенькому крузаку. Принаймні, саме він регулярно виїжджає з будинку у погребах. Ну і власне на цьому ж авто матір СБУшника якось втрапила у ДТП. ДТП дрібне, зате учасників зафіксували у постанові суду. Ленд-крузер 20-го року. Його вартість стартує з 50 тисяч доларів.
Так, знову відволіклася. Усе разом тягне на понад мільйон доларів. Десь 28 мільйонів гривень. Красиво. Чи такі ж красиві у родини із заробітки? У своїй останній декларації сам Горбенко вказав, що отримує від СБУ 1 мільйон 300 тисяч гривень на рік. Дружина за рік заробила лише 200 тисяч гривень – це за роботу у банку. Підприємницька діяльність молодшого сина зупинена, а старший заробив приблизно 300 тисяч гривень за попередній рік. Про мамині доходи ми вже розповідали раніше, тож не вистачає. Ну, як не крути. Раніше я вже казала, що перевірка декларації Володимира Горбенка нічим не завершилася. Ну, тобто, для нього нічим не завершилася. У підсумку, заступник Баканова нібито достатньо аргументував ці дрібні порушення, аби антикорупційні органи від нього відстали. І відстали ж. Зрештою, якщо самому Баканову можна, наприклад, не декларувати іспанські контори, кіпрські офшорки, то іншим можна взагалі все. Ну а на кінець хочу подякувати усім, хто підписується на наш донат і Patreon, саме завдяки вам. У цьому році ми продовжуємо робити екскурсії по статкам посадовців, а ще плануємо запустити кілька нових форматів, тож якщо ви ще не підписані на наш YouTube-канал, обов'язково підпишіться. Не забувай про лайк цьому відео і поділіться своєю думкою у коментарях, якою має бути зарплата у топ-посадовців СБУ, аби вони нічого не приховували у своїх деклараціях. Оу, скільки ж в наших ефірах було мам, завдяки яким СБУшники, судді, народні депутати і так далі, і тому подібне, ведуть нехарактерний для їхньої зарплатні розкішний спосіб життя. Зеленський щось там намагався ж борсати з інвестнянями. Але мама ж краща за няню. І доведено працює. Я вважаю, нам потрібна нова державна програма. Інвестмама. Інвестмама. Все заради мого пиріжечка. Ні, над слоганом ще треба попрацювати. І якщо у вас є варіанти такого слогану, то кидайте їх в коменти під цим відео на нашому Ютубі. То я для телетрансляції кажу. Оберемо кращі і поставимо в ефір. Наприклад, ось тут, бо ноутбук щось дарма простоює. І щось, напевно, подаруємо автору. Все, побачимось. О! І дякую за ваші відповіді на наше опитування про україномовний контент. Це було в минулому відео, воно ще відкрите, але я вже подивився те, що є, і є кілька ідей. Я сподіваюся, зробимо. До зустрічі.